чув, як він вив вовком і погукав, як обдурив татар та паничів. А як він гавкав, то моя наука, усьому цьому я його навчив. Колись про характерників напишуть товсті книжки, що все це не казки. Окрім завжди татар у дурнях лишить, те саме можуть і інші козаки. Або нас той може перекинутись в лисичку, а може й закричати, як сова. Коли б їм це не перейшло у звичку, бо так лисами постають. Ова! Даремно кинув це своє овати. Ми доживемо ще до таких часів, бо ті, що мусять часто хитрувати, колись то перетворяться в лисі. А це вже хто і ким тут народився? Той от природи лис, а той он хорт. І вже не замінить того пса чи лиса ніякий ангел і ніякий чорт. Я клопочуся долею зі мною, ти буселиш зуби ве шкіря. А ти ж хіба не жартував зі мною, коли я вчив Івана Пушкаря? Їй Богу, ні. Ти бач, він ще й божиться. Божусь, тому що я душа свята. А хто, коли я гавкав як лисиця, до мене ззаду прив'язав кота? Я ангел Божий, подивись на вид мій. Той кіт до тебе сам же й прив'язався. А хто, коли я вив на капа відьмі, що тою з вовчицею зв'язався? Ось, подивись, не Гуля, а Гузуля. Та я б ніколи не пішов на це. А хто, коли я кукав, як Зозуля, підклав під мене куряче яйце? Це ж ви з Іваном з осміху душились, як я штани сушив тут на корчах. Ще добре, що яйце ти роздушилась, бо так ото б і висидів курча. Ти ще тоді невинно так дивився. Та прикидався янголом святим. Тоді всього ти так і не добився. Ну, а чого ж тоді добився ти? Що ти пураєв пушкареві бідність? Чого ти навчив таких, як він? Я вчив їх шанувати власну гідність і брати зброю, як покличе дзвін. Я героїзм дихну Івану в серце, навчив ти воду і вогонь. Подивимось, чим закінчиться оце все. Он, чуєш, дзвони шабель. Десь там триває бій. За селом. Я ж мушу жити. Тож ховатись мушу. Казав охрім, ховайся між зелом. Туди!
скоріш додому. Галя ж тебе чекає. Під нашим з нею явором старим. А скільки ж тут отокрім чекає? Чи дике поле? Це й другий крим. Сховаю знову і погукну знову. Як добре знати цю совину мову. Аж як я в чій Галі подивлюсь. Її ж я саме сватати збирався. Десь там вони готуються свати. І ось, коли ж зійдеться ріднявся, хтось скаже. А Іван ординців не боявся. А Галя ж запитав мене. А ти? Чого стоїш? Тікай, кричи совою! Не маєш поруч свідків, подивись! Немає? А перед самим собою тобі не буде соромно, коли... Ти знову напускаєш диму в очі, щоб душі поставляти небесам! Ну? Давайте звідси подорожчі! Я сам у всьому розберуся! Сам! То що ж робити? Заховатись можна! Каптан зелений з травами зільюсь, та мене сховає падилина кожна! Як ж я в очі Галі подивлюсь? Вона ж прийде. Прийде, моя кохана. Усе ж покине, прибіжіть на тік. Спитає і про Січ, і про Івана. А я чим похвалюся? Що втік? Щось я почав лічити басамани. На цих двох зрадників я, схоже, вже стою. Ну ні. Підходьте ближче, бусурмани. Я не ховаюсь більше. Я стою! Коли під вечір ти побачиш, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач мене, що я пішов зі світу рано. Пробач, що був у тебе я годин. Ти не журись, не плач, я не сумую. Таких, як я, тут тисячі зірок. І ми усі співаємо алілуя за мир, за Україну, за народ. Ми гордо йшли і скоро не вернемось. Чекаємо на мить, коли ми всі в Едемському саду зійдемось і вмиємо обличчя у росі. Я чую голос твій, твої молитви, які лунають навіть в твоїх снах. Я чую відгомін із поля битви, але відсутній в моїм серці страх. Ми йшли за волю, всі разом, єдині. За те, щоб діти в спокою росли, за те, щоб Україну в злі години не розривали наші вороги. Живіть у мирі, злагоді, достатку. Любіть Україну і свою сім'ю. Про нас у серці зберігайте згадку. А ми за вас запалимо свічу. Продовжиш на землі, якось вранці сказав мені тато. У дитинстві як були малі, він добро посіяв, щоб було багато. Ти то я шептала мені, мама, приїжджай додому зрідка та приїдь. Вишила сорочку і до сонця браму, привідкрила рано до зорі на схід.
тату за очі. Дякую, мамо, за все. Дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі. Дякую, мамо, за все. Дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Я вдивлявся в небо, шов на схід до тебе і чекав, що зорі вкажуть знак. Дорога, дорога, це безмежність Бога, та знайду тебе і буде так. Я тебе кохаю, ти одна у світі, довго я шукав, вік чекала ти, моя рідна, мила, неповторна в миті. Посміхнись і зразу оживуть світи. Дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі. Дякую, мамо, за все. Дякую зорям за ночі, а тобі за себе. А тобі за себе. Магнати недовго вік козацький тримав. Тепер цих місць уже й не впізнати. Не те привілля і не та трава. Все гине, і ніхто не б'є тривогу. Хоч знову л'ється кров і піт. Сотні років промайнуло, машина часу нас вернула. І знов лани криваво-красні, і люди знов в суцільній пастці. В вогні сьогодні вся країна, серця палають і долини. Від сліз дитячих і жіночих Дніпро сумує дні і ночі. І доведеться знов платити роками, землями. А діти, що ми залишимо нащадкам? Чи буде їм де будувати? Оце так зустріч, ангел, їжи Бог. Давно не зустрічалися. 300 літ. Як живеш ти тепер? Тяжко. Сумно. І не вмієш жити. Ось поглянь на мене. Я торік за золотий цей хрестик продав одному булаву й печать. Я чую, що ти замішаний в аферах. Мішаєш блекоту й лавровий лист. А я не літаю у високих сферах. Я, як то кажуть, матеріаліст. Тепер усі вміють жити з головою. І внуки запорожців приуми. Колись їх купували булавою. Тепер купують булаву й самі. Все зникло. Степ взялись травити. Як подивлюся, то хоч вовком вийти. Так, то і ти тепер хочеш вовком вийти. То я, виходить, був тоді правий. Я недаремно ще тоді учив кувати ще молодих та здібних козаків. Ти вчив їх тільки п'яками кивати. Оце й кивають протягом віків. А що б людай, той дрожче наламає.
Бо як хто може душу звеселяти? Так, тепер між ними пушкарів немає. Та й Василів. Скажи ж про Василя. Його, мабуть, живим тоді схопили? Живим його не візьмеш. Він не з тих. А що з Охрімом сталося? Теж обрив. Мабуть, заховатися не встиг. Так і лежить. Охрім ти під горою з Панасом поруч, стрівши ятаган. А за те ж твому Івану, як герою, Голостепу насипали курган. Насипали! А потім пісню з колекою не можна слухати без сліз. Бо де твої зозулями кували? Мої там проявляли героїзм. Все це марно. Кому це треба? Нема твоїх героїв. Полинули вони у небуття. І що ж ти героїзмом тим добився? Он тих схопили, а інші в тюрмах згнили. Ти на своїх перевертнів дивися. Кромотні лисиці вовки. Ще є такі, що не бояться палі і тих випробувань, що на війні. А яких же більше? А яких же... більше. Яких же більше? Хоч би в цьому залі. А це вже хай вирішують самі.